Можливо, для мене вийшов альбом. Це фотографія. Ви бачите, який погляд, вінок, Харків, дитячий садочок. Нічого приблизно, можливо, навіть і не змінилося в моїх переконаннях, в позиції. В такий складний час ми збираємося з вами, але моя музика ніколи не була музикою розважальною. Це була музика почуттів, це була музика позиції, це була музика серця. Я завжди писала в космос і сподівалася завжди, що в космос, з космосом до мене ця любов і добро буде повертатися, і воно повертається.